Пані Тетяна вже рік страждає від цукрового діабету. Найбільші проблеми у її житті, як і у інших хворих, створюють бюрократичні моменти. Хоча держава 100% забезпечує хворих інсуліном, але шлях до його отримання досить довгий. Прийом лікаря, допустимо, з 8 до 12. Да? Мені треба взяти талончик 8 ранку, раніше, навіть, ніж 8 ранку. Вот, попасти до лікаря і з часу дня, значить, видають інсулін. Тобто я повинна потратити, ну, не цілий день, але багато часу потратити. А мені треба по годинам ще робити ін'єкції і по годинам треба харчуватись. Ще одна проблема – висока вартість глюкометра та смужок, які дозволяють у домашніх умовах виміряти рівень цукру. Таку розкіш собі дозволити можуть не усі, а отже знову повинні йти до поліклініки та стояти у чергах. Не завжди вчасно хворі отримують і таблетовані цукрознижуючі препарати, адже їх видають частково та за рахунок місцевого бюджету. Втім, це моменти матеріальні. Лікарі ж радять не переїдати, берегти нерви та серце, називають перші симптоми недуги. Основні симптоми, які повинні насторожити людину, які виникли, це така постійна спрага, тобто відчуття сухості в роті і відчуття спраги. Тобто людина хоче часто пити, багато ходить і часто в туалет, особливо в нічний час. Ну, це такі перші симптоми, які повинні, в принципі, насторожити. Виявляють діабет зазвичай на початкових стадіях, хоча схильність населення до цього захворювання зростає через неправильний спосіб життя. Тільки з початку року в міській поліклініці виявили 106 хворих на цукрову недугу. Рівнянка Ольга Барда – хронічний гіпертонік. Вона у групі ризику. Так як я хронічний гіпертонік, мені необхідно контролювати тиск. Тому я підійшла і виміряла свій тиск. Ну, а в моєму віці цукор може підвищуватися, тому також потрібно контролювати. Дякуючи цій акції, я змогла швиденько визначити, що в мене нормальний цукор, слава Богу. Лаборанти, котрі увесь ранок проводили обстеження усіх бажаючих, засвідчують тенденцію до зростання кількості потенційних діабетиків. Скористалися послугою понад 100 чоловік, у 10 з них виявили початковий рівень недуги. Були і з тиском, так само з рівнем цукру в крові. От, але якщо взяти цукор в крові, то ну, мені здається, картинка трошки краща, як і з тиском. Тому що, ну от, якщо в порівнянні. Акція до Всесвітнього дня діабету відбувається у всій країні з 12 до 23 листопада. Перевірити артеріальний тиск та рівень цукру у крові рівняни змогли сьогодні у поліклініці №2. Акція триватиме ще й завтра. Людмила Савонькіна, Артем Логовський. Новини Рівного.